Новий офіційний старт. На стадіоні «Металург» розпочали роботи з капітальної реконструкції. Планується, що весь обсяг будівництва виконують до 2022 року. Нова чотириповерхова західна трибуна із основними приміщеннями. Спортивні приміщення для занять УСШ у східній трибуні. Нові північна та південна трибуни, які збільшаться на 8 сотень глядацьких місць. А ще 4 високих мачти освітлення. Це мала частина того, що планують створити та звести на «Металурзі» в рамках реконструкції. Зокрема, яку здійснюють і фахівці підрядної будівельної компанії «Стройінвест». Спортсмени УСШ-1 з нетерпінням очікують на завершення всіх робіт. Дуже сильно ждемо, ясно. От 2 роки назад нам построїли. Наше искусственное поле город предоставляет нам, поэтому это очень хорошее такое для нас позитивное. Вот. Ну и, конечно же, центральный стадион – это наша как центральная арена, которая наши как бы воспитанники еще ходили сюда на нашу на тот старый стадион, смотрели, а теперь реконструкция такая большая и с большим нетерпением ждем, потому что это все-таки плюс для нашей работы. Щоб це стало можливим, фахівці-будівельники на підготовчому етапі вже успішно демонтували більше 18 тисяч квадратних метрів приміщень спортивної споруди, а також викопали котловани під майбутні нові конструкції. Щодня вантажна техніка понад 200 разів завозить будматеріали на проммайданчик. Весь стадіон, всі будівлі будуть обладнані інженерними внутрішніми мережами, а також забезпечені встановлення сучасних медіасистем. З північної та південної сторони будуть встановлені великі відеоекрани з системою керування. В рамках реконструкції футбольної ігрової зони сплановано розміщення футбольного поля з сучасним натуральним газоном, зі штучним підігрівом, поливом, а також системою дренажу. Окрім цього, будуть виконані 6 бігових доріжок, сектор для стрибків з жердиною. Масштабна реконструкція стадіону «Металург» є одним зі знакових іміджових проєктів для Дніпропетровської області. Про це наголошують обласні державні адміністрації. І саме тому на офіційний старт оновлення головної арени Кривого Рогу особисто завітали представники ОДА. Але наймасштабніший проєкт дійсно розвернути саме в Кривому Розі. Це стадіон, який проводив легендарні матчі, які увійшли в історію футболу, саме українського. Саме стадіон «Металург» – це його перевтілення, це те, що дозволить зробити крок саме в футбольному напрямку для всього міста, а також для регіону в цілому. На офіційний старт реконструкції стадіону завітало і керівництво міста. Масштабне зведення оновленої головної спортивної арени Кривого Рогу, яка відповідатиме усім європейським стандартам, стало можливим завдяки плідній співпраці мерії, обласної влади та столиці. Я завжди працюю і буду працювати на те, щоб Кривий Ріг розвивався і будувався. Як за рахунок коштів міського бюджету, так і за рахунок коштів фінансування інших рівнів. Ми забезпечимо повне сприяння будівництву для того, щоб стадіон було побудовано в строк і якісно. І дитяча юнацька спортивна школа отримала новий поштовх в своєму розвитку, і тисячі криворізьких дітей отримували можливість займатися улюбленим видом спорту. Слід зазначити, на будівництві використовують арматуру та цемент від виробників із місцевою криворізькою пропискою. А це додатковий економічний поштовх, добробут містян та їх залученість до масштабного знакового проєкту. Щоденно на іміджовому об'єкті як для Кривого Рогу, так і Дніпропетровської області загалом працює близько 150 будівельників із залученням більше 60 одиниць спецтехніки. Планується, що на оновленому стадіоні буде майже 20 тисяч глядацьких місць, а сам «Металург» відповідатиме найсучаснішим стандартам ФІФА та УЄФА. Олександр Фефілатів, Арчіл Сванідзе, Олег Нікітін, Борис Торохтій. Підсумки тижня. Перший міський.